Вітаю, друзі. Дякую, що залишаєтесь. Суспільне Крим. Це тема дня. Сьогодні її для вас проведу я, ведуча Лариса Волошина. Вимагати від Росії звільнення незаконно засуджених громадян, незаконно засудженого громадського журналіста Нарімана Мімідімінова. З таким закликом українські правозахисники звернулися до міжнародних організацій. Про це йдеться в заяві, яку підписали понад 10 українських об'єднань. Правозахисники закликають ООН, ОБСЄ, Раду Європи та інші міжнародні організації звернутися до Росії з вимогою негайно звільнити Нарімана Мімідімінова і припинити обмеження свободи слова на окупованому Росією по півострові. В середу, 2 жовтня, російський суд Ростова-на-Дону виніс вирок громадському журналісту з Криму Наріману Мімідімінову. Його засудили до 2,5 років ув'язнення в колонії поселення. Звинуватили його в публічних закликах до тероризму. Звинувачення на свою адресу Наріман Мімідімінов відкидає. Навіщо Росія переслідує кримських татар в окупованому Криму? Та що відбувається на півострові? Про все це ми поговоримо з нашим гостем. До нас завітав Наріман Джелял, кримськотатарський активіст. Вітаю вас, пане Наріман. Доброго вечора. Перше питання по Наріману Мімідімінову. Спочатку, коли російська влада почала проти нього звинувачення, мова йшла про заклики до тероризму, але тим не менше активісти Кримської солідарності казали, що насправді Наріман підпав під цей тиск і переслідування саме через свою журналістську діяльність. Так насправді, яка, на ваш погляд, є головна причина того, що відбулося? Головна причина є взагалі активність людини. Тобто людина, яка не мирилася з тими подіями, які відбуваються в Криму, по відношенню до його друзів, сусідів, співвітчизників, сповідуючих одну віру і так далі. І Нарімана я дуже добре пам'ятаю, ми особисто знайомі. Він був таким дуже активним і залишається активною людиною. І звичайно, російська кримська влада не любить таку активність. Все сьогодні направлено на те, щоб подавити бажання людини чинити спротив, бажання боротися за свої власні інтереси, права, за якусь справедливість, яку людина відчуває, що це правильно і так далі. І справи проти таких активних людей, як Нариман, вони, в принципі, є показовими з точки зору «дивіться, що з вами буде зроблено». І мужність, з якою ці хлопці, жінки вистоюють це випробування, це дуже важливо саме з точки зору не тільки їх особистої свободи, гідності і так далі, а гідності багатьох людей. Вони демонструють, що можна не ставати на коліна перед тим тиском, можна не боятися тих репресій, навіть знаходячись в дуже важких умовах, коли людину переслідують, але він залишається, вона залишається на свободі, а коли їх кидають із СІЗО, вивозять кудись там, стрещають собаками, пугають, і умови їхнього знаходження там, ви знаєте, на прикладі того ж Едема Бекірова, як там все непросто і важко буває, і так далі, і так далі. Тому в першу чергу, яка б там стаття була б не названа, який саме конкретний привід там би не був озвучений і так далі, в першу чергу, в такому загальному плані, це просто сама активність людини викликає ту ненависть влади, і вони намагаються і його покарати, і через нього продемонструвати всім, щоб боялися. Знаєте, що цікаво? Що Російська Федерація намагається говорити, що це тероризм, міжліз засуджений, визнаний екстремістською організацією. Тобто це якісь такі кримінальні і дуже соціально небезпечні дії. Дуже часто говориться про те, що це проукраїнська позиція. Але ж це не так. От кейс Нарімана Мімідімінова – це людина, яка приходила на обшуки до своїх сусідів, яка приходила на суди. Фактично це вияв солідарності. Те, чим кримсько-татарський народ вистояв і під час депортації, і під час тиску під радянського режиму, і потім, звісно, солідарність, яку демонстрували кримські татари після повернення, дозволила вкорінитися на рівні землі. Чому, на ваш погляд, Російська Федерація атакує саме кримсько-татарську солідарність? От, звичайно, просто людський прояв.
Тому що це найбільш слабка така ланка в їхній от конструкції, якою вони пояснюють свої дії щодо Криму, щодо Донбасу, щодо України, взагалі свою от якусь там зовнішню агресію. Тому що вони кажуть, що це все добровільно, що люди там десь проголосували, що вони самі хотіли, а ми тільки там допомагали, ми тільки там нічого і так далі, і так далі. Звичайно, за останні 5 років вже з'явилися і на російському ТВ багато фільмів, багато програм, де вони вже показали своє там справжнє обличчя, що це були заплановані багато років тому операції, і вони застосовували дуже багато зусиль і в Україні, і в європейських країнах, і ми знаємо вже і в Сполучених Штатах, щоб от зробити можливим здійснення цих операцій і так далі. І от спротив людей, от та солідарність, про яку ви кажете, те от намагання не погоджуватися от з цією лживою пропагандою, з цією конструкцією, вона, звичайно, послаблює позиції Російської Федерації на міжнародній арені. Тому що, коли вони приходять, от нещодавно в Варшаві на зустрічі, щорічній зустрічі ОБСЄ з людського виміру, коли там я був присутній не в цьому році, а в попередні роки, коли там цілими автобусами привозять таких там молодих хлопчиків, дівчат, якихось там людей, які за командою там пропагандистські штампи починають розповідати там американцям, європейцям і так далі. І дуже важливо, що наші західні партнери, вони чітко розуміють, що дають відсіч. Вони відкрито, дивлячись в очі російським дипломатам, кажуть, не треба брехати. Ми знаємо про те, про інше, про і так далі. І в тому числі вони кажуть і про долю кримсько-татарського народу, про його позицію, про його права, і, зокрема, право на самовизначення, що дуже важливо, і чим повинна сьогодні користуватися Україна також. На жаль, поки що ми цього не бачимо. І Росія це дуже добре розуміє. Дуже добре розумію. І у нас навіть були і в 13-му, і в 14-му році з друзями, там деякими відомими, суперечки, які казали, Росія – велика держава, сильна держава. Вона розчавлить такий маленький народ, і все. Однак я тоді заперечував і казав, не можна, тому що в нас є право історичне, право на цю землю, і вони не зможуть його от взяти і просто не брати до уваги. І підтримка, зокрема, української держави, не дуже достатня, але все ж таки підтримка і визнання цього права, підтримка міжнародної спільноти, вона продемонструвала, що Росія от спіткнулася на от таких маленьких, але дуже важливих речах. І саме тому сьогодні і завтра треба ці речі розвивати. Ну, ми мусимо нагадати нашим глядачам, що Наріман Медведєва російські силовики затримали в березні 2018 року. Йому висували звинувачення за статтею частина 2 205 Кримінального кодексу Росії публічні заклики до проведення терористичної діяльності та здійснення з використанням мережі інтернет. Тут треба зазначити, що насправді претензії російських силовиків вони стосувалися відеоблогу, який Медведєв вів з 2013 до 2015 року, і йому висували звинувачення за матеріали, які були надруковані ще до російської анексії Кримського півострову. Це дуже важливо розуміти. І от на ваш погляд, те, на чому я акцентувала увагу до окупації, фактично Росія тим, що вона робить, переслідуванням, тим, як вона переписує історію, все це говорить про те, що Росія намагається просто стерти, як помилку, оцей український період Криму. А український період Криму – це кримсько-татарський період Криму, якраз період того вкорінення, того утвердження на рідній землі. На ваш погляд, чи є в цьому такі глобальні цілі? Ну, ви знаєте, Росія, в принципі, робить таким чином, яким діяла ще кілька століть тому. Тобто, от, і цей напрямок, Чорноморський напрямок, Балканський напрямок, він був сформульований ще там за Екатериною II, її підручним там паном Потьомкіним і так далі, який тоді ще сказав, моя імператриця, давайте подивимося от в ту сторону. І тоді, і вони почали, і вони продовжують, і там нічого не змінилося. І методика
вона не змінилася. Хто хоче, може от ці історичні паралелі провести. Завжди приходили, знаходили якихось місцевих колаборантів, ці підіймали там якусь там хвилю про те, що ми там нас ображають і так далі. І Росія така от добра душа приходила і рятувала цих людей, при тому вбиваючи дуже багато інших людей і демонструючи там якісь свої територіальні претензії. Це було в Болгарії, це було там в Південно-Східній Європі, це було в Криму, на Кавказі і так далі, і так далі. І, звичайно, це далекоглядні такі цілі, тому що все, якщо подивитися російський контекст от в ЗМІ, все направлено на те, щоб доказати, довести, що от український Крим – це така, от, ну, якась там, знаєте, помилка історична, вона там щось була, і тому і Хрущова, як вони там називають, і як оцю передачу 1954 року, що це просто так якесь там сп'яно було зроблено, і тоді, відкидаючи будь-які логічні, економічні, там, політичні, інфраструктурні аргументи і так далі, щоб сьогодні доказати, що це наша земля. А ви знаєте, що в Криму сьогодні проводиться дуже багато археологічних досліджень, незаконних з точки зору української держави, вандалістських, і ми про це постійно намагаємося говорити, щоб насправді от цю історію іще от в такій глибині також переправити і переписати, заховати все, що пов'язано з неросійською, скажімо, да, історією Криму, і дійсно продемонструвати, що от Крим завжди був російський, там завжди були росіяни, там і т.д., і т.п. І от це викликає дуже велике занепокоєння. І в тому числі ми про це дуже кричали, і ситуація з ханським палацем в Бахчисараї. Коли... Ми зараз про це поговоримо, тому що 30 вересня ЮНЕСКО оприлюднила доповідь генерального директора організації по ситуації в окупованому Криму. Там говорилося про сфери освіти, науки, культури, поширення інформації та функціонування ЗМІ. Далі цитата. Наводяться конкретні факти грубих порушень прав і свобод людини, перш за все українців і кримських татар, фундаментальних принципів та норм організації, зокрема з питання забезпечення освітніх культурних прав, перешкоджання вільному поширенню інформації та діяльності ЗМІ, численних випадків переслідувань, незаконних арештів журналістів. Лістів визначається в документі. Російська чиновниця Криму не згодна з цією інформацією, яка була викладена в документі ЮНЕСКО. Так, окупаційний міністр культури півострова Аріна Новосельська запропонувала представникам ЮНЕСКО особисто побувати на півострові і, далі цитата, об'єктивно оцінити стан об'єктів культурної і історичної спадщини. Зокрема, в докладі говориться про порушення далі цитата, варварські реставрації та незаконні розкопки, які відбуваються на півострові. І тут я вже хочу вам нагадати про те, що про що ми вже почали говорити. В кінці серпня кримськотатарські активісти повідомили про розкопки на території зниклого села Унгут в Кіровському районі Криму. За їхніми словами, під час проведення будівельних робіт були знайдені людські останки. Місцеві мешканці заявили про те, що там колись знаходилося кладовище, а значить, кістки належать кримським татарам, які жили на території зниклого села. Як доказ, вони навели фотографії розкопаних могил, на яких було видно, що деякі скелети лежать на правому боці з обличчям повернутим у напрямку до Мекки. Саме так ховали правовірних мусульман. Пізніше, 16 вересня, жінка, яка здавала житло так званим археологам, повідомила, що знайшла рештки з розкопок у своєму дворі. Коробки з людськими кістками, які зберігалися просто під відкритим небом в поліетиленових пакетах. І от більш докладно про це варварське, хижацьке пограбування і вандалізм в Криму ми і продовжимо з паном Наріманом. Ну от чим далі? Про що далі ця історія? От коли ви ж були людиною, яка підняла галас, коли ну, просто посеред вулиці, ну, в пакетах, як сміття, лежать людські рештки. Але ж це не перший випадок в цьому ж Кіровському районі. Звичайно, це не перший випадок, і це не вперше, коли от є таке відношення до рештків людини, скажімо так. І тут для мене особисто, для дуже багатьох моїх колег,
громадських активістів не має взагалі значення. То були мусульманські поховання, не мусульманські. Чи як там казала представниця чи керівництво цієї археологічної групи, що це якесь там скіфське поховання. Древні скіфи. Так. І до вас немає відношення, чого тут галас. Ми здіймаємо галас, тому що, по-перше, ми вважаємо і скіфів також частиною нашої культурної спадщини, як і українців взагалі, тому що скіфи, зокрема, і на українських землях також проживали і будували якусь там свою цивілізацію. По-друге, це просто банальне ставлення до людей, які там заховані, і до тих скелетів, кісток і так далі. Тобто це просто якась людяність. Ми з точки зору такої розмовляємо. Якщо це було б і християнські поховання, ми б про них також би говорили, тому що це неправильно так робити. І дійсно це не вперше. Ми не проти археологічних досліджень. Ми не проти реставрації, ми не проти правильної, згідно з нормами як національного права, так і міжнародного права, от цієї роботи. Але ми проти от такої варварської, вандальської, можна сказати, роботи так званих археологів, тому що так неможливо це робити. І це, звичайно, обурює людей, обурює громадян, вони кажуть, що ви таке робите. Дійсно, ми розраховуємо хоча б на те, там з правової точки зору наші юристи взялися за цю справу, дуже важко там щось зробити, але будемо це робити, але хоча б ми намагаємося здійняти галузь, щоб змусити їх хоч якось дотримуватися якихось правил і так далі, і з іншого боку показати всім, в тому числі і поважній організації ЮНЕСКО, як там насправді відбувається от ситуація з історичною спадщиною. І ми це бачимо. Там дійсно повинен по цьому місці пройти водогін, і там повинно було бути дослідження, але так, як це робилося, там екскаватором, я був на місці. Це викликає просто якесь таке непорозуміння і обурення людей, і ти кажеш, як так можна? Звичайно, є норми законодавства, вони десь схожі між російськими і українськими в цьому плані. Треба провести дослідження, якщо треба перепоховати і так далі, якщо ось там щось будується. Але так варварськи не можна відноситися. А вже інше питання, що з точки зору міжнародного права, українського законодавства, це взагалі незаконна діяльність. І проводити будь-які археологічні та інші дослідження там просто не мають права російські спеціалісти. Це вже інша сторона цієї медалі. В одному з моїх програм я говорила з Евеліною Кравченко, знаним археологом, експертом, і вона говорила про те, що будь-яке поховання, навіть якщо там нема якихось коштовностей, на що дуже ласі чорні археологи, але тим не менш, це людські саме поховання є таким джерелом важливої інформації. Тому що дослідження проводиться щодо того, які на ДНК, щоб довести коріння, що Росія, до речі, намагається зробити вигляд, що там не було ніяких кримських татар, що вони тільки прийшли, що вони не мають відношення до півострова. По-друге, те, що поговорила пані Евеліна, проводяться дослідження на стан медицини, чи були якісь лікування, все це видно по рештках. І це говорить про рівень цивілізації. І на її погляд, те, що відбувається, може мати відношення до того, що є потреба сховати матеріал для майбутніх історичних досліджень щодо походження кримськотатарського народу, щодо культури, яка була, щодо стану цивілізації. Але, тим не менш, я хотіла би окремо поговорити з вами ще про Ханський палац. У цій доповіді, яку ми зазначали, ЮНЕСКО визначається, далі цитата, руйнівні дії російської влади в Криму, які реально загрожують збереженню культурної та історичної цінності автентичних українських об'єктів культурної спадщини, зокрема об'єкту стародавнє місто Херсонес Таврійський та його хори, який входить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і Ханського палацу в Бахчисараї з попереднього списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Я хочу нагадати, що в кінці 17-го року кримські активісти зафіксували на фото, як проходить так звана реконструкція на території Бахчисарайського історико-культурного заповідника в Ханському палаці. На зйомках було видно, що конструктивні елементи історичної будівлі демонтовані і знищені. Балки, яким 300 років, були розпилені. І я хотіла би далі, пане Нарване, далі нам показували знімки, де були фактично
залишені просто неба, фрески уміра. Що вони просто потекли. Тобто відбувалася якась така хижацька руйнація. І, наприклад, Едем Дудаков на конференції ОБСЄ з людського виміру в Варшаві, про яку ви згадували, він сказав, що Ханський палац став заручником політичних, реставрації з політичним контекстом. От на ваш погляд, чому Росія настільки хижо просто знищувала? Тобто вона залишила будівлю, але це вже не історична будівля. Так, звичайно. Тут зустрічаються декілька тенденцій, на мій погляд. По-перше, це дійсно така стратегічна мета знищити все, що є доказом того, що в Криму було Кримське ханство, що був такий період і що він має цінність і так далі. Ми 300 разів говорили про те, що ніхто не виступає проти реставрації палацу. Дійсно, палац знаходився в такому стані, що він потребував цієї реставрації. Однак, ці роботи, які проводилися і були зафіксовані нашими активістами, зокрема Едемом Дудаковим, вони показують, що це не реставрація. Вона йде з порушеннями міжнародного права, вимог ЮНЕСКО щодо реставрації і так далі, і так далі. Це є просто такий ремонт. Але ремонт, він зберігає будівлю, але втрачає його історичну цінність. І окрім цих фресок, там були зламані вітражі, там були відпилені ці попілені ці балки і так далі. Хтось каже, та вони там на початку століття лише були там поставлені ці балки і так далі. Однак, не треба заперечувати, звичайно, з плином часу якісь деталі любої будівлі, вони замінюються. І от та балка, яка була не 300-річної давнини, а там 50-річної давнини, тепер вона набуває історичного характеру. Вона старіє, вона там стає і так далі. Немає жодної будівлі, яку там побудували в якомусь там столітті, от вона там не тронута і стоїть. Такого, ну, я не знаю, може якісь поодинокі такі екземпляри можна знайти. Звичайно, палац згорів кілька разів, його перебували. Його ремонтували і так далі. І навіть на початку там, 20-го століття якісь ремонтні роботи проводилися. Наприкінці 20-го століття там реставраційні роботи проводилися і так далі. І це нормально. Але от таке варварське відношення – це в першу чергу от, те намагання знищити історію, але там є і більш банальні речі. Що люди, які сьогодні очолюють цей заповідник, до якого входить, зокрема, і Ханський палац, які очолюють Херсонес Таврійський і так далі, це люди далекі від історії. Це люди з комерційним мисленням, які просто хочуть використати ці об'єкти з ціллю заробляти на туристах, щось там демонструвати. Тобто їм для туристів достатньо от такого вигляду. Вони взагалі не думають про історію. Нещодавно в соціальних мережах з'явилася публікація однієї фахової людини, я зараз не запам'ятаю, який колись брав участь в реставрації Херсонеса Таврійського. Його знову запросили там щось зробити, і він приїхав туди, побачив і каже, це просто жах. Як там встановлюють якісь додаткові конструкції, які просто навіть заважають людям зробити хоча б одну фотографію, де вони не попадають в кадр. Тобто, навіщо там все це потрібно? Тобто, завдання фахівців – зберегти от найбільш такий от перший вигляд, скажімо так, і начальний вигляд цих споруд. Але ми цього не бачимо. І тому там є і стратегія по знищенню історії, і там є просто комерційні апетити тих людей, які безпосередньо сьогодні очолюють ці установи. Ще одна новина з Криму. У нас мало часу, але я хочу, щоб ви це прокоментували. Російський голова окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов вирішив відмовитися від посту голови Криму. Так, керівника уряду він вирішив розділити. І призначений Гаценюк, Юрій Гаценюк на одну з посад, на посаду голови, і це було винесено на розгляд російського парламенту. Тоді говорилося дуже багато, що мова йде про те, що Аксьонов не задоволені і що його можуть поміняти на російського ставленника. Останні дні в Криму величезна кількість перетрубацій кадрових. І от тут виникає питання. Аксьонов був людиною, яким були незадоволені в Кремлі через те, що він не зміг поратися з кримськими татарами. Якщо буде російський гуляти в Криму, що ви очікуєте?
Ви знаєте, я якоїсь великої зміни тут не бачу, і різниці, хто саме очолює, також не бачу, тому що ці люди не є самостійними, вони не приймають рішень, рішення приймаються людьми з Москви, там є особи, люди, які спеціалізуються на цьому, знають прізвища цих осіб, вони не завжди там на якихось перших посадах і так далі. Там є керівники відділів внутрішньої політики, які чи там з міжнаціональних відносин, адміністрації президента Російської Федерації, там і пан Мурадов, і дещо інші особи. А такі люди, як Аксьонов, Константинов і інші, вони всього лиш призвані там таку декоративну функцію виконувати. Звичайно, їм дають можливість щось там на місцевому рівні керувати, там заробляти і так далі, і так далі. Аксьонов не впорався не тільки з кримськими татарами. Останні результати місцевих виборів, які от тільки що там завершилися, які навіть не опублікували ніде, тобто ми не знаємо, скільки людей прийшло на виборчі дільниці, це демонструє те, що взагалі жителі Криму не оцінили таку плідну роботу пана Аксьонова і його великої команди. І Єдина Росія в дуже багатьох містах і селищах і так далі, вони поступилися якийсь там іншим конкурентам. Там, я не знаю, там, з ЛДПР, комуністам, наприклад, кримським і так далі. Це демонструє, що незважаючи там на якісь будівлю інфраструктурних об'єктів, якими вихваляються, там були білборди, що ми там кожен день щось будуємо, стільки-то там дитячих садочків, стільки-то там кілометрів доріг, це все неоцінене залишилося. Тобто людей не змогли обманути, тому що люди кожен день бачать реальне життя, і воно не відповідає цій пропагандистській картині. Дякую, дякую. Подякуємо Наріману Джелялу, кримськотатарському активісту. На цьому можна і завершити. З вами в студії була Лариса Волошина. І перед тим, як передати слово новинам кримськотатарської мови, хочу нагадати, підписуватися на нашу сторіночку у Фейсбуці, щоб бути в курсі кримських новин. На все добре.